Натхнені лялькою. Ексклюзивна виставка ляльок ручної роботи стартувала у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Тематика експозиції присвяченої Дню Незалежності країни – народні та патріотичні мотиви. Непересічна ця виставка, тому що зазвичай я відвідую виставки там живопису і, можливо, скульптури. Ця виставка є незвичною для мене, але дуже цікавою, оскільки я там бачила є ляльки-мотанки, це давні українські, це якби продовження давніх українських традицій. Надзвичайно цікаво. Дивуюся просто і щиро захоплююся, тому що де це бере та фантазія, тут можна з костюмом познайомитися народним дійсно. Ця лялька дуже багато може розказати. Автор дійсно вкладає душу в ці роботи, бо вони дійсно живі. І це говорить про те, що люди захоплюються цими роботами. Я їй бажаю ще довгі роки, щоб вона нас радувала своїми роботами. Сакральні, обрядові, обереги. Виконані у різній техніці, мотанки, авторські ляльки прикладного мистецтва. 77 різнопланових експонатів, 7 майстринь представлені на виставці. Лялька – це маленька людина, так, схожість на людину представляє в мініатюрі її. То ми всі, як люди, як народ, хочемо показати себе, якими є, якими веселі, так, ми любимо, скажімо, бути захищеними, тому оця обереговість тут присутня. Гарно одягатися, скажімо, щось представляти. Це все можна побачити в ляльці. Протягом 2 місяців можна насолодитися експонатами. Рівно стільки триватиме виставка ляльок.